Лев Девелопмент поповнює ринок нерухомості Києва і Львова новим концептуальним житлом. Житлові простори, комерційна нерухомість, готелі й інші типи новобудов у зоні уваги девелоперської компанії. Свою діяльність вона розпочала ще 6 років тому у Львові, аже в 2017 році відкрили перший офіс у Києві. Нині компанія святкує чергове розширення, відкриття представництва в центрі столиці. Опа! Красота! Лев Девелопмент відкрила вже третій офіс в Києві. За словами співробітників, нова локація допоможе підвищити комфорт взаємодії з клієнтами. Співзасновник компанії Олександр Островський наголошує, що завдяки вдалому місці розташування офісу дістатися до нього буде легко. Ми обирали офіс для того, щоб максимально задовольнити потреби наших клієнтів в зручності. Тут прекрасна локація, зручна парковка. Ми запрошуємо всіх відвідати наш центр продажу нерухомості і обирати надійну компанію «Лев Девелоп». Житлові комплекси, бізнес та комфорт-класу з концептуальними та інноваційними дизайнерськими рішеннями. Інвестиційні проєкти в форматі готелів під управлінням мережевих готельних операторів. Все це приваблює інвесторів з України і за кордоном. Керівниця відділу продажів «Лев Девелопмент» Юлія Романюк зазначає, що компанія націлена на постійне створення нових проєктів і додає, що тримають напрямок в бік саме інвестиційної нерухомості. Даний офіс буде спрямований більше для реалізації інвестиційної готельної нерухомості, тому ми будемо раді бачити в ньому усіх майбутніх інвесторів. Інвестиції в готельну сферу – справа прибуткова і для приватного бізнесу, і для країни в цілому. Акцент на готелях, що поставлений новому офісу «Лев Девелопмент», розширить туристичні горизонти, зокрема і в Карпатах. Ми як компанія, як команда змогли реалізувати ряд проєктів інвестиційного характеру, тобто в нас вже на завершальному етапі будівництва проєкт в Буковелі – це прем'єр-резорт-хотел. Офісом, який знаходиться в місті Київ, реалізовано проєкт в місті Львів – це Лев Сіті Хотел. Власник та генеральний директор компанії VG Group Андрій Войтко співпрацює з Лев Девелопмент вже півроку. Каже, що радий працювати із молодою та динамічною компанією, проєкти якої прикрашають місто. Андрій додає, великою перевагою компанії є широке розмаїття архітектурних рішень житлових комплексів. Перш за все, вони всі не схожі один на одного. Тобто це настільки різні проекти, що іноді зі сторони здається, що це робили якісь різні компанії чи різні замовники. Але якраз відсутність однієї якоїсь архітектурної ідеї, а велика кількість різних проєктів – це і є унікальність цієї компанії. Між тим, керівництво девелоперської компанії запевняє, українські міста варті сучасної нерухомості із витонченими дизайнерськими рішеннями. Тож компанія розширює свою географію, зокрема в Буковелі та Яремче. Аліса Нова, Дмитро Тетюха, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».